нашу з вами роботу. Сьогодні у нас 29 серпня 2024 року, 11:05. У нас присутні в онлайн 4 члени комісії і 3 члени комісії офлайн. Всього склад комісії 11 осіб, тобто фактично кворум є. На комісію запрошені керівники обласної військової адміністрації і керівники обласної ради. На сьогоднішній день у нас ведеться, вже в зв'язку з змінами в законодавстві, ведеться відеотрансляція. Тому всі, хто має бажання, може подивитися на нас в онлайн-режимі. В зв'язку з тим до присутніх звертаюся окремо. Будь ласка, коли ви будете оголошувати або ж повідомляти про якісь моменти, доповіді, будь ласка, майте це на увазі, щоб потім не було до нас з вами питань при розголошенні якоїсь таємної інформації. Перш ніж ми почнемо, я хотіла би до вас звернутися з проханням. Я завжди йду на зустріч до членів до комісії. Мені треба, щоб ми з вами до максимум 12:05 закінчили роботу. Тому матеріали були роздані дуже давно. По суті, нічого не змінилося. Всі матеріали бачили і додаткові матеріали. Тому доповідаючий, коротко.